Доброго дня, пані та панове. Вас вітає проект аграрної розписки в Україні, який реалізовується міжнародною фінансовою корпорацією групи Світового банку за підтримки уряду Швейцарської конфедерації. З вами Сергій Клюзий, юридичний консультант проекту, та Олена Антонівна Мартинюк, заступник директора департаменту приватного права Міністерства юстиції України. Добре. Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості роботи з аграрними розписками дії нотаріуса. Ми говоримо не про всі можливі дії, а про найважливіші, які вимагають найбільшої уваги нотаріусів і вимоги до вчинення цих дій пов'язують чинення нотаріусами як нотаріальних дій, так і реєстраційних дій в реєстрі аграрних розписок. Актуальні зазначені теми зумовлено тим, що на сьогоднішній день вже видано понад 1200 аграрних розписок на загальну суму 374 мільйони доларів. Аграрні розписки отримують 66 компаній-кредиторів, які беруть заставу майбутній врожай 25 різних культур продукції сільськогосподарського виробництва. На сьогоднішній день до реєстру аграрних розписок підключено 233 приватні нотаріуси, але це не є межею, оскільки попит на послуги такі досі зберігається і є велика потреба в розширенні зазначеної і географії доступності аграрних розписок, і пошуки. Кожен кредитор шукає собі довіреного нотаріуса, з яким він хоче працювати в всіх регіонах України. Інструмент рекомендував себе як досить надійний, тому що за всі роки роботи інструменту, це з 2014 року, відбулося лише 8 випадків примусового стягнення заборгованості за аграрною розпискою. Олена Антонівна Мартинюк, заступник директора департаменту приватного права Міністерства юстиції України, зробить вам коротку доповідь, присвячену саме процедурам видачі аграрної розписки, фотографічних написів і іншим елементам. Інше питання, а саме загальну інформацію про аграрні розписки, передачу прав кредитора за аграрними розписками, виконавчий напис, буду робити я, Клюзий Сергій Олександрович. Питання витрат ми поділимо на двох. Говорячи про загальну інформацію про аграрні розписки, ми наголошуємо, що нотаріусам слід знати зазначену інформацію, тому що при вчиненні будь-яких нотаріальних дій нотаріус зобов'язаний роз'яснити учасникам цієї дії значення цієї дії для них і взаємні права і обов'язки, які виникають в результаті такої нотаріальної дії. Тому почнемо з самих азів. Мабуть, інформація вже вам відома, однак для тих, хто слухає наш, бере участь в вебінарі вперше, або перший раз зацікавився інтересом до інструменту аграрних розписок, розповідаємо, що аграрна розписка, відповідно до закону, це є товаросперечний документ, що фіксує безумовне зобов'язання боржника, що обезпечується заставою, здійснити поставку сільськогосподарської продукції або сплатити грошові кошти на визначених у такому документі умовах. Регулювання відносин з обігу аграрних розписок присвячено, перш за все, профільний закон – Закон України про аграрні розписки. На виконання зазначеного закону було прийнято ціла низка підзаконних нормативно-правових актів. Зокрема, постанова Кабінету міністрів про порядок затвердження порядку ведення реєстру аграрних розписок, яка регламентує порядок набуття нотаріусом статусу реєстраторів реєстру аграрних розписок, обсяг інформації, які передається до реєстру аграрних розписок, порядок формування витягів довідок зазначеного реєстру тощо. Накази Міністерства юстиції України про затвердження порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусом України і про затвердження правил ведення нотаріального діловодства, якими затвердили вимоги до вчинення відповідних нотаріальних дій та форму відповідних посвідчувальних написів нотаріальних дій, пов'язаних з аграрними розписками. Наказ Міністерства фінансів України про затвердження інструкції про порядок обчислення справляння державного мита, зміни до яких передбачили розмір ставки державного мита за нотаріальне посвідчення видачі аграрної розписки. Та ціла низка інших підзаконних нормативно-правових актів, присвячених аграрним розпискам. В тому числі постанова Кабінету міністрів про затвердження переліку документів, стягнення за якими здійснюється на підставі виконавчих написів нотаріусів, які містять окремий розділ, присвячений виконавчим написам на підставі аграрних розписок, а також інші документи, роз'яснення тощо. Учасниками відносин за аграрною розпискою є як мінімум дві особи – боржник та кредитор. Причому закон передбачає можливість множинності сторін з сторони боржника. Тобто одна аграрна розписка може бути видана кількома особами. Боржником є особа, фізична або юридична особа, яка є власником або користувачем на законних підставах земельної ділянки сільськогосподарського призначення, яка видає аграрну розписку для фіксації своєї безумовного зобов'язання перед кредитором. Кредитором може бути як фізична, так і юридична особа, яка отримує право вимоги до боржника,
в обмін на те, що щось там дасть боржнику на підставі іншого договору, на виконання якого ця розписка і видається. Інструмент має свою концепцію поєднати в одному документі і зобов'язання, безумовне зобов'язання боржника поставити продукцію або сплатити грошові кошти, і заставу, забезпечення такого зобов'язання заставою майбутньої продукції. Документ є досить гнучким, на відміну від векселя, цей документ допускає внесення будь-яких змін і додаткових умов в текст аграрної розписки за взаємною згодою боржника і кредитора. Документ передбачає обов'язкове нотаріальне посвідчення. Це дає додаткові гарантії кредитору, оскільки нотаріус при посвідченні нотаріальне посвідчення аграрної розписки перевіряє повноваження боржника, наявність у нього відповідних прав на землю, наявність у представника боржника повноважень для вчинення зазначеного документу, вчинення такого правочину тощо. Відомості про аграрні розписки реєструються в реєстрі аграрних розписок. І аграрна розписка набуває законної сили лише з моменту такої реєстрації. Цей реєстр складається з двох частин. В тому числі частину, яка є публічна, яка відкрита для будь-якого користувача мережі інтернет, який може без всякої реєстрації безкоштовно зайти на сайт Державного підприємства «Аграрні реєстри» agroregisters.com.ua і, користуючись критеріями пошуку за іменем боржника, за кадастровим номером земельної ділянки, за кодом ЄДРПУ або індивідуальним податковим номером боржника, знайти аграрні розписки, видані таким боржником, які на день запита залишаються невиконаними, неприпиненими. Також аграрна розписка дає кредитору можливість звертати стягнення заборгованості за ними за рахунок предмету застави в позасудовому порядку. Детальніше про це ми поговоримо на розділі, присвяченому вчиненню виконавчого напису. Аграрні розписки, виходячи з предмету зобов'язання, зафіксованого в цьому документі, діляться на товарні та фінансові. Якщо боржник, видавши документ, зобов'язується поставити сільськогосподарську продукцію в певному обсягу одного виду, видається товарна аграрна розписка. Такі товарні аграрні розписки також можна зафіксувати формулу перерахунку кількості товару, який підлягає постачанню, у зв'язку з можливою і зі зміцю його якості. Це зумовлено тим, що відповідно до кліматичних ризиків в нашій країні неможливо спрогнозувати точну якість продукції, яка буде вирощена боржником на одних тих самих земельних ділянках кілька років поспіль. Відповідно, вказання товарні аграрної розписки формули перерахунку дозволяє зафіксувати можливість і гарантії для кредитора отримати виконання зобов'язання в будь-якому разі, незалежно від того, якої саме якості продукція буде отримана боржником за результатами його господарювання на землі. Просто якщо продукція буде більш дешева, отримати таку продукцію в більшій кількості. Фінансова аграрна розписка фіксує безумовне зобов'язання боржника сплатити грошові кошти. Причому сума грошових коштів має визначатися обов'язково відповідно до формули, одним з елементів якої має бути кількість господарської продукції. В залежності від того, які інші коефіцієнти використовують в зазначеній формулі, сума зобов'язання фінансової розписки може бути зафіксована і відома в момент видачі аграрної розписки, тобто використовуються в формулі коефіцієнти, значення яких вже відомо в момент видачі аграрної розписки, або ж може визначатися сума в майбутньому, виходячи з коефіцієнтів, точне значення яких буде відомо в майбутньому. Наприклад, вартість 100 тонн пшениці за ціною на елеваторі Нібулон станом на 1 вересня 2019 року. Обидва варіанти аграрних розписок є допустимі, і їх використання залежить від тих бізнес-процесів і економічних моделей, які в роботі яких використовуються в конкретних відносинах між боржниками і кредиторами. Що ці аграрні розписки об'єднує? І товарна, і фінансова аграрна розписка забезпечується заставою майбутнього врожаю господарської продукції боржника. Цей майбутній врожай не може перебувати в інших заставах або перебути об'єктом інших обтяжень в момент видачі аграрної розписки. Нотаріуси це перевіряють в момент посвідчення аграрної розписки. Майбутній врожай має вирощуватися на земельних ділянках сільськогосподарського призначення, які мають присвоєний кадастровий номер, і в аграрній розписці зазначаються відомості про місце розташування зазначених земельних ділянок. В момент збирання врожаю предметом застави автоматично стає зібрана з зазначених земельних ділянок сільськогосподарська продукція, яка визначається за родовими ознаками. Також закон про аграрну розписку встановлює презумпцію, що будь-яка сільськогосподарська продукція у боржника вважається такою, що походить з земельних ділянок, вказаних в аграрній розписці, а тому і є предметом застави за аграрною розпискою.
якщо боржник не доведе і зворотнього. Крім того, у випадку нестачі продукції поточного року для повного виконання зобов'язань за аграрною розпискою, предметом застави за законом автоматично стає будь-яка інша сільськогосподарська продукція, яка вирощується на тих самих земельних ділянках в наступному, аж до повного виконання зобов'язань за аграрною розпискою. Єдине, що може припинити такий перехід прав на заставу земельних ділянок, це втрата боржником права власності або права користування землею. У випадку передачі боржником права власності або права користування землею іншій особі, застава майбутнього врожаю на цій земельній ділянці зберігається, але довершення лише поточного маркетингового року. Причому боржник і кредитор зберігають законне право використовувати цю земельну ділянку для того, щоб обслуговувати майбутній врожай і здійснити з його збирання. Наголошуємо, що майбутній врожай розглядається законодавством як рухоме майно, що тимчасово розміщене на земельній ділянці. І так зазначене обмеження жодним чином не є обмеженням прав на користування землею як об'єктом нерухомого майна. Це лише законне право використовувати об'єкт нерухомості для того, щоб отримати доступ до розміщеного на ньому об'єкту рухомого майна. В зв'язку з зазначеним боржник при передачі права власності іншій особі або при поступці права користування землею зобов'язаний повідомляти нових власників-користувачів про те, що майбутній врожай постійної незначеної земельної ділянці є предметом застави за аграрною розписку. Якщо ж протягом маркетингового року, коли відбулася передача прав за земельні права на земельні ділянки, задовольнити стягнення за розпискою за рахунок такого предмету врожаю застави не вдалося, подальшому врожай з цієї земельної ділянки не є більше предметом застави, що забезпечує виконання зобов'язань за аграрною розпискою. Аграрні розписки не є договорами. Це є товароспорядчим документом, який має містити обов'язкові реквізити положення аграрної розписки. Відсутність хоча б одного з таких реквізитів є підставою для того, щоб цей документ не вважався таким, що є аграрною розпискою. Тобто він не надаватиме кредиторам права, які передбачені законом України про аграрні розписки. Проте він є документ, який підтверджує існування заборгованості боржника, і ця заборгованість може бути стягнута в загальному порядку відповідно до загальних вимог про стягнення заборгованості виникло на підставі правочинів. Такими обов'язковими реквізитами аграрних розписок є, перш за все, заголовок документу, його назва, товарна або відповідно фінансова аграрна розписка. В аграрній розписці має бути вказаний строк поставки сільськогосподарської продукції або кінцевий строк сплати коштів. Він визначається однією датою, якою є, має бути кінцевий термін належного виконання зобов'язань за аграрною розпискою. Після того, як зазначена дата настане, розписка зберігає свою чинність і діє до повного виконання. Просто боржник з такою розпискою вважається таким, що здійснив прострочення виконання зобов'язання, і в кредитора з'являється право вживати заходи реагування, в тому числі з зачиненням виконавчого напису на підставі такої аграрної розписки. Обов'язковим реквізитом аграрної розписки є реквізити кредитора та умови подальшої передачі прав по розписці. Зверніть увагу, умови подальшої передачі прав є обов'язковим реквізитом. Не можна упустити зазначений момент. В аграрній розписці має бути прямо і однозначно зазначено, чи дозволяється передача кредитора прав за аграрну розписку іншим особам, чи така передача заборонена, чи така передача дозволена, але з дотриманням певної процедури. Наприклад, за отриманням попередньої згоди боржника або лише в певних випадках передбаченим аграрною розпискою тощо. Предмет зобов'язання за аграрною розпискою. Як сказав, товарна аграрна розписка має містити обов'язкову вказівку кількості сільськогосподарської продукції і, можливо, також передбачити додаткову формулу перерахунки кількості продукції в залежності від різниці якості. Все це можливо лише з приводу одного виду сільськогосподарської продукції, тому що неможливо діяти перерахунок кукурузи пшеницю, пшениці кукурузу. Перерахунок можливий лише між пшеницею різних класів різної якості, кукурузою різних класів різної якості. Фінансові аграрні розписки мають обов'язково, фіксуючи предмет зобов'язання, містити формулу розрахунку суми зобов'язання. Може бути фіксовано момент видачі аграрної розписки, наприклад, 100 тонн кукурузи, за вартістю тонни кукурузи на елеваторі Нібулон, відповідно даних його вебсайту, яка відома, встановлена про 8 тисяч гривень, і це дорівнює 8 мільйонів гривень, якщо це було 5 тисяч тонн.
або 800 тисяч гривень, якщо там взяти тільки 100 тонн кукурудзи. І або розрахунок в майбутньому, якщо один з коефіцієнтів буде братися в майбутньому. Наприклад, вартість кукурудзи на Лаврському було в вересні. Наголошуємо, що коефіцієнтом, який може змінюватись, може бути не лише вартість аграрної продукції, а може бути інші коефіцієнти, в тому числі вартість обмінний курс іноземної валюти до української гривні тощо. Аграрна розписка також один з обов'язкових реквізитів містить умови щодо місця та умов поставки сільськогосподарської продукції, товарних аграрних розписок. Ми в цьому випадку рекомендуємо використовувати базові умови поставки відповідно до правил Incoterms, а також умови та місце сплати грошових коштів. Кошти підлягають сплаті виключно в безготівковій формі, однак умови місця банку, які підлягають сплати, умови розподілу витрат на послуги банка, умови можливості використання для цього акредитиву тощо визначають астрономи, це є обов'язковими реквізитами аграрної розписки. Також аграрна розписка має містити опис предмету застави. Майбутній врожай господарської продукції вказаний в певній кількості конкретно перезазначених земельних ділянок з кадастровими номерами. Тобто, на відміну від загальних договорів застава майбутнього врожаю, де вказується врожай з поля номер 1, поля номер 2, відповідно до схеми полів, в аграрній розписці необхідно вказувати конкретні номери, кадастрові номери земельних ділянок, які формують зазначене поле. Причому, якщо земельна ділянка користується по факту боржником, а входить в межі поля, однак боржник не отримує юридичного права на використання земельної ділянки вказаним кадастровим номером, така ділянка не може вказуватися як місце розташування предмету застави за аграрною розпискою. При описі предмету застави ми також рекомендуємо дублювати положення закону щодо того, що при збиранні врожаю, після збирання врожаю, предмет застави автоматично стає відповідна кількість зібраної продукції. Ця продукція або певна частина, в залежності того, як досягнуть згоди сторони. Майбутній врожай сторони також зобов'язані обов'язково оцінити за взаємною згодою. Для такої оцінки не обов'язково залучати певних незалежних оцінювачів. Така оцінка здійснюється за взаємною згодою, однак виходячи саме від неї, визначається і мінімальний розмір плати нотаріусу, тому що береться ставка державного мита, виходячи з розміру вартості предмету застави за аграрною розпискою. І також ця інформація відображається в реєстрі аграрних розписок при реєстрації, при вчиненні реєстраційного запису про видачу аграрної розписки. Крім того, оцінка предмету застави за аграрною розпискою не може бути нижчою за розмір зобов'язання за аграрною розпискою, що також має перевіряти нотаріус при посвідченні аграрної розписки. Дата і місце видачі – це обов'язковим реквізитом для того, щоб підтвердити повноваження нотаріуса для вчинення відповідної дії. Чи в межах свого нотаріального округу вчиняється відповідна дія. І відповідно також для того, щоб підтвердити дату виникнення прав кредитора, в тому числі прав кредитора як заставодержателя відповідного майбутнього врожаю або зібраної господарської продукції. Реквізити підпис та печатка боржника. Підтвердити, що саме він вчинив зазначену дію. Закон не вимагає підписувати аграрні розписки кредиторами або будь-якими іншими особами. Однак і не забороняє зазначену дію. Оскільки за загальним правилом, за взаємною згодою, боржник та кредитор мають право включити в аграрну розписку будь-які інші додаткові положення, які не заборонені законодавством. Оскільки підписання аграрної розписки не заборонено для кредиторів, таке підписання також можливо. Проте воно породжує певні додаткові потреби для того, щоб правильно оформити зазначений документ і правильно здійснити нотаріальне посвідчення такого документу. Також поширеними додатковими умовами аграрної розписки, які включаються за згодою боржника-кредитора, є посилання на договір, на виконання або на забезпечення виконання якого видається аграрна розписка. Погоджена сторонами агротехнологія вирощування майбутнього врожаю. Тому що закон України про аграрні розписки дає кредитору можливість здійснювати моніторинг дотримання боржником технології вирощування, збирання і зберігання сільськогосподарської продукції, відповідно, у випадку виявлення порушення, самостійно вживати заходів для дорощення господарської продукції з метою її порятунку і використання подальшому для забезпечення своєї вимоги. Також в аграрні розписки часто включаються умови страхування майбутнього врожаю, що є предметом забезпечення виконання зобов'язань за такою аграрною розпискою.
основним обов'язком агровиробника з аграрною спискою є виконати зобов'язання, вказане в аграрній розписці. Зазначене зобов'язання є безумовним. Виконання зазначеного зобов'язання не може бути поставлено під умову вчинення певних інших дій кредитором. Тому боржникам слід звертати на це увагу і бути обережним в виборі кредиторів. Тому що, видавши аграрну розписку, боржник вже зобов'язаний поставити загальну продукцію за товарною розпискою або сплатити грошові кошти за фінансову аграрну розпискою. Обов'язок вже кредитора надати якусь компенсацію за договором не є безумовним, і його виконання може бути потребувати додаткових процедур, в тому числі і судових стягнень. Крім того, аграрні розписки підлягають виконанню відповідно черговості їх видачі. Якщо було боржником видано кілька аграрних розписок, забезпечених майбутнім врожаєм кукурудзи, то і ці аграрні розписки підлягають виконанню по черговості їх видачі. Той кредитор, який отримав аграрну розписку раніше, має переважне право перед кредитором, який отримав розписку пізніше, на отримання виконання. Якщо боржник порушує зазначену процедуру і в першу чергу виконує зобов'язання з розпискою не пізніше, то кредитор за такою розпискою стає солідарним боржником перед кредитором з попередньою розпискою за зобов'язання боржника. Також у зв'язку з тим, що предметом застави забезпечення виконання зобов'язання за розпискою є майбутній врожай, то для того, щоб боржник мав можливість в подальшому здійснити відчуження за такою продукції, йому необхідно кожен раз отримувати погодження від кредитора за аграрною розпискою. Крім того, агровиробник після того, як він повністю виконає зобов'язання перед кредитором за аграрною розпискою, має право вимагати, а кредитор зобов'язаний передати боржнику оригінальний примірник аграрної розписки з відміткою про її виконання. Після того, як агровиробник, боржник за аграрною розпискою отримує таку аграрну розписку, він має право звернутися до нотаріуса, що є реєстратором реєстру аграрних розписок, для внесення до реєстру аграрних запису про припинення такої аграрної розписки. Кредитор за аграрною розпискою має право вимагати від боржника належним чином виконання зобов'язання, зафіксованого в такій аграрній розписці, має право здійснювати моніторинг за процесами вирощування майбутніх врожаїв, що є предметом забезпечення виконання зобов'язань такою аграрною розпискою. Якщо аграрна розписка це дозволяє, то кредитор має право передати свої права кредитора іншій особі, а також у випадку прострочення боржника реалізувати своє право на стягнення заборгованості за рахунок заставу позасудовому порядку на підставі виконавчого напису нотаріуса. Також можуть мати інші додаткові права і гарантії, які можуть бути зафіксовані в аграрній розписці за взаємною згодою боржника-кредитора. Наприклад, вимагати стягнення з боржника пені, штрафних санкцій тощо за неналежне виконання зобов'язань за аграрною розпискою. У кредитора існує лише одне зобов'язання за аграрною розпискою. Після повного отримання виконання зобов'язань за аграрною розпискою чинити на аграрній розписці напис про це і повернути оригінальний примірник аграрної розписки боржнику. За невиконання зазначеного обов'язку закон встановлює санкції, починаючи від 3, закінчуючи 100 неоподатковуваним мінімумів доходів мінімальних заробітних плат, які стягуються з такого недобросовісного кредитора на рахунок боржника за аграрною розпискою. Крім того, у випадку часткового виконання, отримання від боржника часткового виконання зобов'язань за аграрну розписку, сторони на цій розписці роблять відповідний напис, в якому фіксують частину зобов'язання, яка залишилася невиконаною, і скріпляючи її взаємними підписами. Також можна сказати, що це є і правом, і одночасно обов'язком і боржника, і кредитора одночасно. А зараз Олена Антонівна розповість вам з приводу посвідчення аграрної розписки нотаріуса. Так, всім доброго дня. Посвідчення аграрної розписки. Ну, звичайно, якщо ми звертаємось до закону про аграрні розписки, яким передбачено, що посвідчення аграрної розписки здійснюється в порядку посвідчення правочинів. Відповідно, нотаріус під час звернення до нього відповідного боржника, який має намір видати аграрну розписку, він має повністю виконати всі умови щодо посвідчення відповідної аграрної розписки в порядку посвідчення правочинів. Отже, як вже було сказано, може бути видано аграрну розписку як фізичної, так і юридичної особи. Звичайно, якщо звертається фізична особа, то нотаріусу подаються паспорт, ідентифікаційний код
відповідної фізичної особи. Якщо аграрну розписку видає юридична особа, відповідні установчі документи. Далі, оформлений відповідно до вимог установчих документів дозвіл представнику боржника на вчинення аграрної розписки, звичайно, має бути документи, що підтверджують повноваження представника боржника, документи, що підтверджують особу представника боржника, документи, що підтверджують права боржника на земельні ділянки. Що стосується документів, що підтверджують права боржника на земельні ділянки, трошечки зупинимося. Як же їх перевіряти? Ми знаємо, що є ті права на земельні ділянки, які виникли до 2013 року, і інформація про такі права, і право користування, оренда, і право власності, де можуть бути не зареєстровані в реєстрі речових прав. Таким чином може бути певний пакет документів поданий з відомостями про зареєстровані права, ті права, які виникли до 2013 року, і можуть бути інший пакет документів, да, це інформація з Державного реєстру речових прав на земельні ділянки, права на земельні ділянки, яких вже виникли після 2013 року. Якщо право власності або право користування у боржника виникли до 2013 року, відповідно, інформацію ви перевіряєте за відомостями Державного земельного кадастру. У відомостях Державного земельного кадастру має міститися інформація про відповідного боржника, а також про документи, які яким посвідчується відповідне право власності або право оренди. Ну, якщо у випадку, якщо право виникло після 2013 року, або те право, яке виникло до 2013 року, належним чином було зареєстровано в реєстрі речових прав, відповідно, цю інформацію ви перевіряєте. Звичайно, у нотаріусів є питання щодо формування відповідної величезної інколи кількості інформації з Державного реєстру речових прав, але на сьогоднішній день у нас іншого варіанту, як перевірки цієї інформації в ДРП і друкування відповідної інформації, так, інформації про зареєстровані речові права немає, тому на сьогоднішній день дійсно нотаріус має всю цю інформацію брати з відповідного реєстру. Також виникають питання, чи необхідним є витяг з Державного земельного кадастру. Ми маємо розуміти, що відповідно до закону України про Державний земельний кадастр інформація про земельну ділянку надається у вигляді витягу з Державного земельного кадастру про земельну ділянку. І виключно витяг з Державного земельного кадастру, він підтверджує наявність кадастрового номеру на земельну ділянку, який є обов'язковим реквізитом аграрної розписки. Ну і, звичайно, ті права, які виникли до 2013 року і не перенесені в Державний реєстр речових прав. Тому витяг з Державного земельного кадастру є фактично обов'язковим документом, який подається боржником для посвідчення аграрної розписки. Ніяких довідок про присвоєння кадастрових номерів нотаріуси не можуть приймати. Ну, загальний вигляд такої етапності, де посвідчення аграрної розписки виглядає приблизно так. Спочатку мають все-таки боржник і кредитор домовитися попередньо про видачу аграрної розписки, а після цього, звичайно, звертатися до нотаріуса для посвідчення аграрної розписки. Як вже було сказано, достатньо підпису на аграрній розписці тільки боржника. Так вимагає наш закон про аграрні розписки. Але вже було сказано, якщо є така необхідність, то і підпису кредитора – то це також є можливим на сьогоднішній день. Для посвідчення аграрної розписки ми вже з вами розглянули, який перелік документів необхідний. Після того, як посвідчена аграрна розписка, яка викладається на нотаріальному бланку, нотаріус, який підключений до реєстру аграрних розписок, він реєструє відповідну аграрну розписку. Також законодавство передбачає, що у випадку, якщо нотаріус не підключений до реєстру аграрних розписок, то такі аграрні розписки передаються до іншого реєстратора, який вносить відповідну інформацію в реєстр аграрних розписок. Для того, щоб нотаріус міг реєструвати аграрні розписки в реєстрі відповідному, йому необхідно, по-перше, подати заяву до держателя реєстру аграрних розписок, по-друге, укласти договір з адміністратором реєстру аграрних розписок. І, відповідно, після цього він матиме змогу реєструвати такі аграрні розписки. Звичайно, необхідним є
Реєстрація відповідних обтяжень застави майбутнього врожаю в Державному реєстрі обтяжень рухомого майна, що і виконує нотаріус. Але слід ще сказати, що вже вам говорили сьогодні, але знову-таки повернемося на другий етап, да, посвідчення аграрної розписки, і обов'язково нотаріус при посвідченні аграрної розписки має попередньо перевірити наявність, відсутність обтяжень рухомого майна, застави відповідного врожаю в Державному реєстрі обтяжень рухомого майна. І тільки за відсутності обтяжень цього рухомого майна є можливість посвідчити таку аграрну розписку. Ну і далі п'ятий етап, він у нас виникає в тому випадку, коли відбувається передача аграрної розписки кредитору. Про це ми будемо говорити пізніше, і всі повністю детально цей процес ми розповімо. На аграрній розписці проставляється відповідний посвідчувальний напис затвердженої форми. Форма затверджена відповідно правилами нотаріального діловодства, додатком 25, от форма 84-85, яка застосовується у випадку, коли боржником є фізична особа, і у випадку, коли боржником є юридична особа. Так. Далі, аграрна розписка виконується в оригінальному примірнику, який видається відповідно боржнику, передається кредитору. І другий примірник зберігається у справах нотаріуса, який відповідно посвідчував аграрну розписку і здійснював її реєстрацію в реєстрі аграрних розписок. За бажанням боржника відповідно може бути видана нотаріусом засвідчення копія відповідної виданої аграрної розписки. Так, передача прав кредитора, те, що ми говорили, я передаю слово Сергію, він конкретніше поговорить про передачу. Як ми тільки що пояснили, видача аграрної розписки пов'язується з вчиненням нотаріальної дії посвідчення аграрної розписки, реєстраційної дії в реєстрі аграрних розписок, внесення запису про видачу аграрної розписки і реєстраційної дії в Державному реєстрі речових прав, Державному реєстрі обтяжень рухомого майна. Відповідно, нотаріальна дія щодо посвідчення розписки спроводжується вчиненням посвідчувального нотаріального напису на аграрній розписці, реєстраційна дія в реєстрі розписок також супроводжується вчиненням відповідного запису на оригінальному примірнику аграрної розписки нотаріальному бланку, який передається подальшому кредитору за аграрною розпискою. Практично аналогічна процедура пов'язана із посвідченням передачі прав кредитора за аграрними розписками. Як ми вже казали, обов'язковим реквізитом аграрної розписки є умови подальшої передачі прав. І в тому випадку, якщо такі умови дозволяють передачу переправ, кредитора може виникнути бажання передати свої права кредитора за аграрну розписку іншій особі. В такому випадку обов'язково має бути нотаріальне посвідчення передачі прав, нотаріусом мають з'явитися представники попереднього і нового кредитора за аграрну розписку. Боржник за аграрну розписку, агровиробник, не зобов'язаний надавати жодної додаткової згоди або бути присутнім при такій передачі прав, якщо інше не передбачене умовами аграрної розписки. Відповідно, етапи вчинення нотаріусом дій, посвячених передачі прав кредитора за аграрною розпискою, є майже тотожними попереднім діям. Перш за все, попередній кредитор та новий кредитор за аграрною розпискою укладають договір, на умовах якого визначаються умови передачі прав кредитора за аграрною розпискою. Право кредитора за аграрною розпискою є правом вимоги отримання грошових коштів або товару. Відповідно, вони є цінністю. І зазначені права передаються зазвичай також на умовах отримання якоїсь компенсації від нового кредитора. Зазначені умови відображаються сторонами в договорі, на виконання якого сторони звертаються до нотаріуса. Цей договір не підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню. Відповідно, сторони можуть за взаємною згодою звернути нотаріуса за його нотаріальним посвідченням. Але відсутність такого нотаріального посвідчення не зумовлює неможливість передачі прав кредитора за аграрною розпискою. З'явившись до нотаріуса, за вчинення передавального напису на аграрній розписці, сторони підтверджують свої повноваження
аналогічним пакетом документів, як і повноваження боржника для видачі аграрної розписки. Підтверджуючи значені свої повноваження, вони вчиняють на аграрній розписці передавальний напис, тобто власноруч пишуть або надруковують умови про те, що відбулася передача прав кредитора за аграрною розпискою, і новим кредитором стала вже інша вказана в такому написі особа. Коротко це називається так, відступлено і зазначається найменування нової особи. Такий передавальний напис може бути двох видів. Передавальний напис збереженням поручительства попереднім кредитором перед новим кредитором за зобов'язання боржника виконати аграрну розписку, або без збереження, або без поручительства. У другому випадку передавальний напис має обов'язково містити також назву, слово «без поруки». Ми детальніше про це зупинимося ще трошки далі. Нотаріус здійснює нотаріальне посвідчення такого передавального напису відповідної форми посвідчувального напису, затвердженою в інструкції про нотаріальне діловодство, вносить в реєстр аграрних розписок інформацію про вчинення передачі прав кредитора за аграрною розпискою, а також вносить відповідні зміни до Державного реєстру обтяжень рухомого майна з приводу зміни відомостей про обтяження нового обтяжувача, зазначеним документом. На аграрній розписці, відповідно оригінальному бланку, який зобов'язаний надати попередній кредитор, робиться передавальний напис попереднього кредитора, посвідчений його підписом. Після цього робиться посвідчувальний напис нотаріуса, а також напис нотаріуса про здійснення, про факт реєстрації відповідних змін в реєстр аграрних розписок. Після завершення дії нотаріусів, кредитор, новий кредитор або попередній, в залежності від домовленості між ними, повідомляють боржника про факт зміни кредитора. Таке повідомлення не є обов'язковим, однак за відсутність такого повідомлення включає загальну норму цивільного законодавства, що боржник, який виконав зобов'язання на користь попереднього кредитора, за відсутність такого попередження вважається таким, що належним чином виконав зобов'язання за аграрною розпискою. Отже, для вчинення нотаріальної, для посвідчення передачі прав кредитора за аграрною розпискою нотаріус подається. Оригінальний примірник аграрної розписки нотаріальному бланку. Відбувається спільне звернення попередньо нового кредиторів. Вимог до форми такого звернення, що воно має бути письмо, законодавство не містить. Відповідно, таке звернення може бути і в усній формі, виражене сторонами. Додаються установчі документи попереднього кредитора, які підтверджують повноваження передати права. І документи, що посвідчують особу та повноваження представників попереднього нового кредитора. Попередній кредитор на те, що він повноважений вчиняти передачу, нового кредитора для те, що він повноважений отримувати аграрну розписку. Зверніть увагу, у зв'язку з тим, що аграрна розписка є товаровтрачним документом, що її посвідчений нотаріально, вимога до довіреності на передачу прав за таким документом також має бути посвідчена нотаріально. Передавальний напис кредитора про передачу прав за аграрну розписку іншій особі може бути двох видів, як я вже зазначав, збереженням поручительства і без збереження. У випадку передачі прав без збереження поручительства, це найпоширеніший вид передачі прав кредиторів, зазначається напис «Відступлено без поруки» і зазначається назва і код ЄДРПУ нового кредитора, якщо це юридична особа, або індивідуальний податковий номер, реєстраційний номер, облікові карти платника податків та ім'я нового кредитора фізичної особи. Такий посвідчений напис скріплюється назвою, ну, підписом попереднього кредитора, його печатку за наявності. Якщо це юридична особа, то відповідно, що вказується відомості про посаду зазначеної особи або повноваження, на підставі чого ця особа діє. Напис передавальний без збереження поручительства, напис передавальний, який зумовлює перехід до нового кредитора прав за аграрну розписку і збереженням за попереднім кредитором прав як поручителя з виконання зобов'язань боржником, здійснюється трошки коротше. Просто зазначається напис «Відступлено» і зазначається найменування і код ЄДРПУ нового кредитора юридичної особи або реєстраційний номер облікової карти заплатника податків і ім'я нового кредитора фізичної особи. Підписується так само. Такий передавальний напис, вчинений кредитором, попереднім кредитором, підлягає нотаріальному посвідченню за формою номер 86, якщо попереднім кредитором була фізична особа, або формою 87, якщо попередній кредитор був юридичною особою. Після того, як відомості про зміну кредитора були внесені до реєстру аграрних розписок, також
на оригінальну примірнику аграрно-розпису нотаріальну бланку нотаріус робить напис. Кредитор, найменування кредитора, змінений на, вказується найменування нового кредитора, чи інший різнозначний напис про внесення до реєстру розписок запису про зміну кредитора. А також зазначається ім'я нотаріуса, адреса провадження нотаріальної діяльності, дата внесення запису до реєстру аграрних розписок, підпис і печатка нотаріуса. Порядок ведення реєстру аграрних розписок вимагає також вказувати порядковий номер реєстраційної дії в реєстрі аграрних розписок. Проте до внесення змін до програми реєстру вказується зараз без присвоєння номеру. Найближчим часом буде запроваджені зміни до реєстру аграрних розписок, і кожному такому реєстраційній дії буде присвоїтись свій унікальний індивідуальний номер, який також необхідно буде переносити до тексту посвідчувального напису на аграрній розписці. Ну, зараз вже відбулася практика вчинення виконавчих написів на підставі аграрних розписок. Це також є великий сегмент роботи нотаріусів, з якими вже було 6 виконавчих написів на аграрних розписках. Відповідно, кожен раз, коли ви посвідчуєте аграрну розписку або передачу права на неї, будьте готові, що до вас, як до нотаріуса, який має вже досвід роботи з реєстром аграрних розписок і користується довірою учасників відносин, може звернутися кредитор за аграрною розпискою з проханням вчинити виконавчий напис на такому документі. Аграрна розписка без відмітки про її виконання вже сама по собі є достатнім підтвердженням безспірності вимог кредитора за аграрною розпискою. Відповідно, і стягнення на підставі такого документу допускається на підставі виконавчого напису нотаріуса. Відповідно до наказу Міністерства юстиції України про порядок примусового виконання рішень, такі виконавчі документи підлягають виконанню стягненню лише за рахунок предмету застави за аграрною розпискою. При вчиненні відповідного виконавчого напису нотаріуси роз'яснюють кредитору його права, обов'язки, наслідки зазначеної дії. Отже, процедура примусового виконання за аграрною розпискою полягає наступного. Перш за все, це вчинення виконавчого напису. Після того, як виконавчий напис вчинений, а він може бути вчинений вже наступного дня після настання строку виконання зобов'язань за аграрною розпискою, кредитор вправі звернутися до виконавця для відкриття виконавчого провадження. Виконавець, отримавши зазначений документ, а також квитанцію про сплату авансового внеску та відповідну заяву про відкриття виконавчого провадження, інші документи, які може вважати за потрібне кредитор надати, протягом одного дня зобов'язаний відкрити виконавче провадження і протягом 7 днів здійснити розшук предмету застави за аграрною розпискою, знайти його, здійснити опис і передати зазначене майно на зберігання кредитору за аграрною розпискою. Після цього за товарною аграрною розпискою виконавець здійснює оцінку якості продукції і відвантажує відповідну кількість для того, щоб повністю виконати зобов'язання за товарною аграрною розпискою. За фінансовою аграрною розпискою виконавець здійснює оцінку предмету застави, організовує його реалізацію відповідно до порядку примусового виконання рішень і перераховує виручені від реалізації предмету застави кошти в рахунок виконання зобов'язань за фінансовою аграрною розпискою. Після того, як виконавчий напис за аграрною розпискою повністю виконаний, виконавець повертає зазначений документ нотаріусу. Нотаріус зазначений документ передає кредитору за аграрною розпискою, який повертає аграрну розписку боржнику за аграрною розпискою. Детальніше зупинимося саме на вчиненнях виконавчих написів на аграрних розписках. Для вчинення виконавчого напису в кредитора існує строк лише 1 рік для вчинення виконавчого напису. З моменту вчинення виконавчого напису у нього виникає ще один строк, 1 рік, на передачу зазначеного виконавчого напису на примусове виконання до державного виконавця або до приватного виконавця, до органів державної виконавчої служби чи приватного виконавця. Тобто ці строки не треба ототожнювати, що часто відбувається на практиці. З моменту настання строку виконання за розпискою починає обраховуватися строк для вчинення виконавчого напису, який переривається в момент вчинення виконавчого напису і починає обраховуватись новий річний строк для передачі виконавчого напису для примусового виконання. Для того, щоб отримати виконавчий напис, кредитор зобов'язаний надати нотаріусу. Перш за все, оригінал аграрної розписки на нотаріальному бланку, на якій відсутня відмітка про її повне виконання. Наголошуємо, що напис на розписці про отримання часткового виконання не позбавляє права кредитора звернутися за вчинення виконавчого напису на тій частині зобов'язань за розписку, яка залишається невиконаною відповідно до зазначеного напису.
Також кредитор надає засвідчену своєї сторони копію письмової вимоги до боржника про усунення порушення виконання зобов'язань, що було надіслано боржнику. Таке вимоги вручати зазначену вимогу, або очікувати вручення засобом пошти, або надавати певний строк на добровільне виконання, законодавство не містить. Відповідно, сам факт направлення такої письмової вимоги вже може бути використаний для того, щоб взяти копію з такої направленої вимоги і подати значний документ нотаріусу для вчинення виконавчого напису. Також нотаріус надається квитанція, оригінальний примірник, поштової квитанції та опису вкладення в цінного листа про направлення боржнику вимоги про усунення порушення. І, звісно, загальна вимога до всіх виконавчих написів – правильно, належним чином заповнена заява про вчинення виконавчого напису, документи на посвідчення особи та повноважень кредитора, які звертаються за вчиненням виконавчого напису. Нотаріус вчиняє виконавчий напис під загальних правил оформлення виконавчих написів. На цьому виконавчому написі визначається дата вчинення, найменування, ім'я нотаріуса і вказівка про місце здійснення ним нотаріальної діяльності, приватний нотаріус, або посада його, якщо це державний нотаріус, найменування і адреса стягувача, найменування адреса боржника, відомі сторонам номери рахунків для юридичних осіб, обов'язково значити строк, за який проводиться стягнення. Стягнення проводиться за строк з моменту видачі аграрної розписки по момент вчинення виконавчого напису. Сума стягнення або предмети, що підлягають витребуванню, проценти і пеня. Наголошуємо, що виконавчий напис на товарній аграрній розписці передбачає предмети, що підлягають витребуванню. Виконавчий напис на підставі фінансової розписки може містити також суми, яка підлягає стягненню, а також проценти і пеню. Вказувати в виконавчий напис на підставі товарної аграрної розписки одночасно вимоги передати предмети, що предмет збігає з товарної аграрної розписки, і снути пеню. Закон не забороняє, однак такий виконавчий напис на сьогоднішній день практично неможливо примусово стягнути через те, що виконавці не зможуть прийняти до виконання виконавчий документ, який містить одночасно вимоги і про передачу товарів, і про стягнення грошових коштів. Також в виконавчому написі зазначається розмір плати за вчинений виконавчий напис, або сума державного мита стягнута, якщо цей виконавчий напис вчинявся державним нотаріусом. Номер в реєстрі аграрних розписок, або а також номер в реєстрі, нотаріальному реєстрі нотаріусів про вчинення виконавчого напису. Дата набрання виконавчого написом юридичної сили, тобто дата, коли він вчинявся нотаріусом. І строк пред'явлення цього документу до виконання – 1 рік з моменту вчинення виконавчого напису. З метою встановлення єдиного підходу про вчинення виконавчих написів Міністерством юстиції України підготовлено рекомендовані зразки виконавчих написів на аграрних розписках. Окремо на аграрній розписці товарні, окремо на фінансовій аграрній розписці. В цих зразках передбачено рекомендовані формулювання щодо опису предмету застави, на які здійснюється стягнення на підставі таких виконавчих написів. Виконавчий напис оформлюється як самостійний документ. Оформлюється він на оригінальній аграрній розписці, або на її дублікаті, що має силу оригіналу, або на окремому документі, на нотаріальному бланку, який прикріплюється до такої оригінальної аграрної розписки. Зазначений документ вручається кредитору, подальше кредитор вже діє з ним відповідно до проголошеної нами попередньої інструкції порядку дій. Ну, тепер зупинимося з приводу витрат, які несуть сторони на вчинення відповідних нотаріальних і реєстраційних дій. Пані Олено? Так. Ну, ми знаємо, що за вчинення нотаріальної дії справляється відповідна плата. Якщо це державні нотаріуси, то справляється відповідно державне мито. Якщо вчиняють нотаріальну дію приватні нотаріуси, то за домовленістю сторін справляється відповідна плата, але ця плата не може бути нижчою, ніж встановлений розмір державного мита. Відповідно до декрету про державне мито встановлені відповідні розміри державного мита, які передбачають, що за посвідчення аграрної розписки у нас встановлено розмір 0,01% вартості предмета застави, так, але не менше 5
неоподаткованих мінімумів доходів громадян та не більше 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. І за посвідчення передачі прав кредитора теж були непорозуміння із розміром державного мита, який справляється за посвідчення передачі прав кредитора. На сьогоднішній день абсолютно знято це питання. Єдиний розмір, який застосовується нотаріусом, це державного мита, це 0,03% неоподаткованих мінімум доходів громадян. І вчинення виконавчого напису – це 1% суми, що стягується, або вартості майна, яка підлягає витребуванню. Але не менше 3, не більше 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян. З приводу практики, яка склалася на ринку, за посвідчення аграрної розписки нотаріуси беруть плату, визначену в договірному порядку, і за нас зазвичай становить 0,3% від розміру предмету зобов'язання за аграрною розпискою, може бути більше в залежності від тої кількості земельних ділянок, майбутній врожай з яких передається в заставу в забезпечення виконання зобов'язань за аграрною розпискою, оскільки саме від кількості земельних ділянок впряму залежить кількість трудозатрат нотаріусів на посвідчення аграрної розписки, перевірки всіх відповідних даних. З приводу плати за посвідчення передачі прав кредитора за аграрною розпискою, визначити таку суму досить складно, тому що на сьогоднішній день більшість передач прав кредитора за аграрною розпискою відбувалися в той самий день, коли відбувалася і видача самої аграрної розписки. І плата відбувалася дійсно одним, як за вчинення однієї дії разом. Кожна дія з нотаріуса за аграрною розпискою також супроводжується реєстраційною дією в реєстрі аграрних розписок. Будь-яка реєстраційна дія в реєстрі агророзписок нотаріусу і обходиться в 355 гривень за одну дію. Державне підприємство «Аграрні реєстри» веде облік зазначених операцій нотаріусів і за підсумками кварталу складає рахунок і насилає його нотаріусу для оплати. Відповідно, нотаріус може побачити перелік дій, які він вчиняв, і звіритись їх своїми власними записами про вчинені ним реєстраційні дії реєстрів. Якщо ви бачите неузгодженості, то нотаріус має або з'ясувати, яку саме реєстраційну дію він не завершив, що вона не була відображена в реєстрі аграрних розписок, і усунути зазначений недолік, або ж з'ясувати, які дії вчинялися під його іменем якоюсь іншою несановленою особою, терміново повідомити про це державне підприємство і вжити заходів для недопущення зловживання зазначеним скомпрометованим електронним підписом такого нотаріуса і обліковим записом нотаріуса реєстратора реєстру аграрних розписок. Дякую вам за увагу. Сподіваємося, що наш вебінар був корисний для вас.